Усім привіт! Сьогодні в нас 14 вересня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Вже прийшов час для збіру яблук. Це в нас швейцарська селекція. Красно-м'якотне яблуко осіннього терміну споживання, дозрівання під назвою «Ера». Зараз вам розкажу, для чого я використовую цей сорт. Як на мене, цей сорт іде для переробки. Він є дуже врожайний. Яблуко не є крупноплідне, але його дуже багато на дереві. Як для їди, як для десерту, ну, мені воно кислувате і трохи терпкувате. Є в нього і цукор, але не в тій кількості, в якій мені подобається для їжі, для десерту. Ось отакий вигляд у яблука. Ось в руці отакого воно вигляду. Зараз покажу, яка м'якуш. На зараз воно кислувате. Є цукор, але кислинка така прям явна, як лимон. А і трохи терпкувате. Таке в'яже трохи, як хурма. Оце цей сорт дуже класно використовувати, як на мене, для сушки. Мені воно дуже сподобалось. Потім пиріжки. Чудові з нього. І так само я в тому році робив сідр. Сьогодні у нас 28 вересня. Витягаємо яблуки з підвалу на переробку. Вони трохи були на дозарці, і зараз будемо переробляти їх. Оце навіть не дивлячись на те, що ось усі яблуки були зібрані з дерева, це не падалися. Все одно треба їх добряче промити проточною водою, щоб змити з них весь пилок, весь бруд, який є на шкірці. Це дуже важливо. Тепер, після того, як ми гарно помили яблука, будемо їх перебивати. А допомагати перебивати яблуки буде мені ось такий подрібнювач. Це я замовляв своєму знайомому. Дуже швидко він працює. За 20 секунд перебива 10-літрове відро яблук. Дуже зручно зроблений. Ось на оцих барашках відкручується 4 барашки. Знімається оця вся шляпа і швидко миється, теж за 1 хвилину. Двигло стоїть тут 1800 Вт. Ну, зараз я покажу, як воно працює. До речі, друзі, підтримуйте, будь ласка, канал лайкосиком. Я вам буду дуже вдячний. Поїхали працювати. Так, вмикаємо дробилку та поїхали. Оце у мене 20-літрове відро яблук. Зараз ми з вами його переб'ємо за 40 секунд. Можете засікати. Ну ось, в принципі, все. Оце зараз закидую друге відро. Дуже мені подобається, що він дуже швидко працює. Буквально 20 секунд, 10-літрове відро яблук. 40 секунд, 20-літрове відро яблук. Ну, це дуже швидко. Як для мене, це супер. Оце він довбу яблука, як скажемо. Просто клас. Ось дивіться, як подрібнює яблуки подрібнювач. Ось отака соковита маса виходить. Зараз ми її будемо чавити.
дуже круто. Мені дуже подобається. Ну, а допомагати чавити сік мені буде ось отакий гідропрес. Зараз я покажу, як він працює. Цей гідравлічний прес працює від тиску води. Можна під'єднувати як місцеву водопровідну воду, так само він гарно працює від скважини. Зараз я під'єднаю воду і будемо з вами чавити сік. Зараз беремо мішок, ось він, з однієї сторони і з другої, він не прошитий. Вставляємо його в грушу, ось отак заправляємо. Тепер беремо і заповнюємо всю ємкість нашими перебитими яблуками. До верха, до самого. Його не можна використовувати наполовину заповненим. Оце є один недолік. Якщо, наприклад, ви захочете зробити 5 літрів соку, то вам цей прес не підійде, бо його треба заповнювати повністю. А об'єм тут 20 літрів перебитих яблук. Так що якось так. Беріть до уваги. Ось дивіться, ми ще нічого не почали робити, а вже почав потихеньку іти сок. Зараз побачите, як він працює. Дуже круто. Оце як набрали повне, треба все розгорнути, розрівняти. Ось як я показую. І потім завернути це все у мішок. Нічого складного тут, в принципі, немає. Ну а тепер беремо кришку, одіваємо і гарно затягуємо. Ось якось так. Так, ми ще нічого не робили, навіть не вмикали наш прес, а вже набігло ось скільки соку. Так, перекриваємо воду тут. Це то, що спускати. І тепер потихеньку відкриваємо. Ось почина працювати. Тут нам треба випустити зараз воздух. О. Побігло як. Зараз спущу воздух ось. О, все, побігла вода. Все, тепер він повноцінно працює. Якось так. Дуже класна штука, мені дуже сподобалось. Бистро, ефективно. Оце я загрузив, відкрию воду і півгодини він буде чавити. А потім покажу, який жмих виходить сухий. А зараз я пойду займатися своїми справами, поки воно буде давити. Так що всім рекомендую. Штука дуже класна. Працює воно при 3 атмосферах. Зараз воно набрало тільки 1,5. Так, вже практично сік не капа. Зараз розберу, покажу, який жмих. Щоб розібрати ось оцю систему, треба по-любому перекрити воду і спустити воду з груші. Бо вона йде під тиском. Під тиском не можна її розбирати. Заборонено в інструкціях.
Так, зараз покажу, який на виході буде жмих. Зараз спущу. Перед тим, як розбирати, треба обов'язково спустити воду. Зараз я достану. Так, ось у нас який жмих. Він сухий повністю. Бачите, як воно гарно даве. Повністю сухий. Ось отак. Вже з нього нічого не видавиш. Він такий, як тирса. Ось так. Класно. Приздави. Ось ця груша, яка наповнюється водою і видавлює сік. Вливаємо в більшу ємкість наш сік. Дуже гарний колір. Сідр буде, як освітлиться, дуже смачний і гарний. Оце отакий сік такого кольору ми отримали на виході. Основний сорт яблук був використаний Ера. Його було саме більше. Його було, якщо не помиляюсь, два ящики. Один ящик був яблук Red Passion і один ящик я додавив яблук Macintosh. У нього є такий дуже запашний аромат і присмак. Я думаю, що він дасть свої нотки. Так, давайте промірюємо, який вміст цукру у суслі буде. Так, у сокові, точніше, зараз. Так, що тут у нас? Ага, 15 до 16. Так, використовувати буду ось у такі дріжджі сідерині світ, 9%. Вони будуть грати десь приблизно 25-20 днів при кімнатній температурі плюс 20, плюс 25. А потім я вже все це зілью в бутилки і потім вже розкажу, що ми будемо робити далі. Зараз що нам треба зробити? Треба оцей пакетик, призначений на 25 літрів соку. Його треба зараз відкрити, розвести в теплій комнатній воді. От висипаємо його, такий порошок іде дріжджевий, дуже приємний запах у них. Вони продаються в інтернеті, кому цікаво, можете забити і подивитись. Ось вони які. І тепер додаємо води. Десь 100 мл. Все це гарно перемішуємо і даємо настоятися десь хвилин 15-20. Добре розмішаємо. І потім це все змішаємо з нашим соком. І поставимо під гідрозатвор. І десь через 20 днів я вам покажу, що я буду робити далі. Так, пройшло хвилин 10. Дріжджі вже повністю готові, можна зараз брати і заливати у сік. Так, сюди більше, а в ту ємкість менше. Ось отак. Так, і це все треба гарно перемішати. Так, в тому році додавав один раз малину свіжу до соку. До яблучного, до оцього з червоною м'якушу, то смак був просто безподобний. Ми його саме перше влупили, дуже сподобався, дуже приємний був аромат. Оце я беру зараз, висипаю, воно з соком разом броде, а потім я це все через сітку убираю і переливаю вже в бутилки. Оце в цьому зробимо з малиною, а це буде просто яблучний сік, буде просто яблучний сідр, а це буде з присмаком малини.
воно дуже-дуже смачне виходить. Так, що ми потім робимо? Закриваємо плотно кришку, заливаємо в гідрозатвор трохи води, і воно завтра-післязавтра починає булькати. Так само і на це. Ну і чекаємо, звісно, коли воно вже буде доображувати. Не треба чекати, коли воно повністю доброде, бо то буде яблучне вино. А нам треба сідер, щоб він був з газацією. Так що чекаємо.